У суботу в день 7 березня на каскаді фонтанів Райдуга у Запоріжжі було чутно шум двигунів. Одна за одною на майданчик під'їздили «Волги». Саме тут автолюбителі створили цифру 8 з автівок. Ініціатива приурочена до прийдешнього Міжнародного дня боротьби за права жінок. Нашому клубу 9 років, таке вперше вирішили провести. Нашому клубу 9 років, таке вирішили провести вперше – привітати дівчат з прийдешнім 8 березня. Закупили 50 квіток – знакова цифра, оскільки цього року виповнюється 50 років, як «Волгу» поставили на конвеєр. Далі автолюбителі відправились на площу Фестивальну, де організували операцію «Квітковий патруль». Вони дарували жінкам квіти, перехожим та водійкам. Прав ще нету, но уже несколько лет катаюсь вместе с этим клубом. Посвідчення ще немає, але вже декілька років катаюсь разом з цим клубом. Вже неодноразово отримувала диплом. Збираюсь також купити машину Волгу 24. Запрошую до клубу очолювати колону. З дитинства люблю. У мене в дідуся була ця машина, котру, на жаль, наразі виставлено на продаж. Але з дитинства мене привчили саме до того, що Волга – це найкраща машина з усіх, які взагалі можуть бути. Насправді ця ідея дуже гарна. Шкода, що приїхало мало автівок. Все могло бути масштабніше. Дуже приємно, тому що я знаю, у свій час у мене вже вік пристойний, але я пам'ятаю, як багато квітів було продано у цей час, коли 6 березня всі чоловіки йшли з такими букетами, жінки з величезними букетами повертались з роботи. Всіх вітали. Волга, я вважаю, це найкраща автівка. Я її побачила, коли вона лише з'явилась. Вона мені дуже сподобалась, вона добротна. Оці нові машини, бачите, як вони б'ються. Це наша автівка. Пам'ятаю, як її раділи. Після площі Фестивальної водії дарували квіти представницям жіночої статі на бульварі Шевченка. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.